територія Автономної держави Русинов на юг від Карпат вийшла в состав, свободно вийшла в состав Чехословакії із іменем Подкарпатська Русь. Хто не знає, напоминаємо, що народ Русинов на 1918 рік був з правом на самоопределення, і коли вони вирішили войти в состав Чехословакії, то, увага, тимчасово делегували Празі часть своїх національних прав в області гроші, банки, армія, границі. Все остальное Празі не давалося. У Чехословацькій республіці русини дістали свій статус, вписали його в Конституцію в 1920 році. І от уже через 18 років, в 1938 році, Чехословакія перетворилася на федерацію трьох національних держав – Чехія, Словакія і Русинія, або Подкарпатська Русь. Все це йшло конституційним путем, і нині воно має велику славу. І яка була судьба цього статусу автономної держави Русинов пізніше? І з таким своїм статусом національної держави Русинов вона перебувала до 22 січня 1946 року, до моменту анексії українськими комуністами Української Радянської Соціалістичної Республіки. Лем 1 грудня 1991 року жителі Закарпаття, переважно русини подкарпатські, свій дорадянський, доукраїнський статус, треба дуже пам'ятати, який автоматично восстановився, бо і СССР розпався, і Чехословакія розпалася, то русини мудро проголосували не за створення своєї окремої держави, а за створення раніше ніколи юридично не существувавшої держави України, ми проголосували за неї, але поклали умову автономний статус часів Чехословакії зберегти і в новій Україні. На жаль, за 30 років знак благодарності русинам за створення України майже більшість жителів Закарпаття подозріваються в сепаратизмі, в тунеядстві, а русини об'явлені своїх прав русинської національності, право на русинський язик і заборону на самоуправляючийся регіон, який проголосований на першому референдумі. Тобто, в будь-якому случаю ми, русини, русинський народ, повели себе високо по-європейськи, підтримали створення раніше не существувавшої української держави, стали її державотворчим народом разом з українськими, руськими, мадярами і всякими другими національностями, а нині нам сказали чемодан, вокзал, Будапешт. Ясно, що-то урвало в київлян там на висоті, що вони таки не способні пам'ятати власну історію і цінити тих, хто Україну создавав. Особливо молодь теперішня, котрі ще були дітьми, коли ми голосували за Україну, вони нині скачуть на жителів Закарпаття з образами. Ну, на їм Бог простить за незнання історії, а мало того, більшість з них не церковні люди і безбожні.